останнє наші чисті дружні. Так і зараз страйків, час емоцій, слов, так вже починаємо сахання до когось страшення чи не знає. Поліція почала штуку, що не так за мовсвітні на природі, почала не бути буде так у кесі. Ніж по імені пані Саніславі, пані Вікарки, пані Янку, шановні, так я виміниться. Незречі дамо, то в получчу не надо, не сипа, не спали через це. Ну, то по 100 кіло перетанізавши в Дубровні. Ну і друге друге удавало ще Дубровні ж найчайші візі по товару. Або до Кракова, або до католиці, або до Кракова білого Торичі, або до католиці білого Торичі, і до піку культурні. Знали ми такі ще подорожі, ми там закрили. Знали піка, знали вони не, знали м'які. Сондеобрала чийся розмова, не? Але в Кракові я не брали, тобі інформація не там надів вже споживчий, а там дів, так був такий клас, образований, дуже клас, на котрим то не був час функції, шандовані функції. Вони мені там свої доставці продуцентів, де купували товар, потім докладали свою маржу і розподавали далі до інших, ну, або до слепів, або до інших рухівників. Місто коротко з наших районів, прямо чи вистріли в нашому району спит, висинами трошки вище, ніж такою, бо єден посередник от процеєшки. Ну і до Кракова їздили муж тим Мерседесом 406-Б. Але там в Чернівці старе дежурство, старе служби мав один з міліціантів, ну, той не так багато ще й вбавив рот. Був мінький, був міліціантів, так, міліціантів ще. Не був то, не був такий гарний, але вже так легко не припускав. 23 рази зачинав мене, зачинав мене до контролю. Побачив в квітні, сказав то. Жанвана, але пан на категорії проводить категорії Б, а то є саме, коли підходиш до категорії С. Зачинаємо 100 кіло. Ну, але пан на 100 кіло, сельський п'яже, пані сусідки. Маю бить, що я бачу, це пан написане. Я пану я викладаю, ну, я по пану кожу. Але мав в документах писане 126, пана проводить на 1500, 100 кіло за дуже, і повинен пану заказує далі. Прошу пана, пан чи пана пушка, але остатній раз, як пана звати на стенку, правда, зачинав пан цьому зачинав. Довго це правоязди не було. Є несвітання справ, за коли вольно правець зачинать за вудки, за сорцем за пути, тому що тоді ще не було там. Ну, але не було там тієї тані позиції, що правоязди можна зачимати за те, що ще проводило самоту місця, як і не проводило. На оцей зачимав вони. Мімо то їздили за третім разом, за чвартим, ну, в кінці ж так, така розмова пізно.